Вперше Україна стягнула штраф за порушення повітряного простору над Кримом. До відповідальності притягнули казахстанську авіакомпанію «Євроазія Ейр». Вони сплатили 136 тисяч гривень штрафу. Літак компанії виконав політ у забороненій зоні 8 серпня. У листопаді Державіаслужба оштрафувала авіаперевізника. У відомстві повідомили, що на відміну від російських авіаліній, які щодня здійснюють десятки заборонених польотів, казахстанська компанія провину визнала і вже сплатила всю суму стягнення.